Друзі, всім привіт! Продовжимо грати на карті Горбані. Виконав я той контракт. Купив зі скидкою Дона. Зразу ж до його жаточку вся. В общем, хай чуть помолоться я. Так. Хотілося б взяти прицепчика. Але в нас грошей вже не вистачає. Ще поїхати продати. Продати трішки. Як варіант можна. Скидка, а зараз я точно гляну на прицепи, що там, які вони є, може. $600 000. Де камазовський прицеп? Кажися. 400. 500. 500, 500. А то що за ціна така смішна? Треба відредагувати. Ще є КамАЗ ось тут. Тільки ось з цими нашивками. Я перевіряв, щось він не сильно той. Так, поїдемо, мабуть, продамо трішки. Ще дивіться, це все, що в нас назбирано. Якось не дуже. А, ще в цьому є. Або це є. Давайте так. Поки є де висипати, то нехай. Так, нам тут вапно не треба, ще не треба. Так, а Дон то зараз почне молотити не так. Ай-яй-яй-яй-яй. Передиться мені замість його. Або їхав на те поле вже. Уїхав. Так, а коли це горох сіється? Десь той горох. Ох. А, прикольно, дивіться, зразу і посіяв, зразу і змолотився. Так, це що в нас тут? Це поле треба купити.
Зараз я легка розміточку таку зроблю. Щось небагато в нас. Скільки я продав? Я продав. Я не пам'ятаю, скільки я продав. 12 кубів. Мерехтіння там вдалі трішки напрягає. Так, може йому те 150 і мішає. Не втікай, я сюди ще сипане. Стань, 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 ти ж маєш. А він хотів під'їхати, а я від'їхав. Блін, я не заточу цей шляпою. Давай трубу на базу. Все? Ніша сіпанка бісова. Цією локацією. Нікуди не їде, нікуди. Тепер ти мешкаєш тут. Так, а він то мав би вже від'їхати. Стоїмо, почекаємо.
Ну. Временный курс. Давай. Чітко тут рухатися, речах вперед і поїхав. Пам-пам-пам-пам. Сім метрів чи 7,5, не пам'ятаю. Трошки культівейшн. Кукуруза. Бісить очі оця сіпанка. Це можливо і через якісь моди. Навіть неможливо більше всього. Мене хочуть.
можна считати, гектар закультивовано. Так, прицеп, що той прицеп? Ну давайте, подождемо, подождемо, не влізе, тоді купимо. Так, стояти при вигрузці. Іду культивейшн. Чи не знаю, може б не купив якусь сівалочку, яка не потребує культивації. Да, ціни на їх потужні. А дивіться, у, це вообще золото Карпат. Дохетеза, 9-метрова сіявка, але це 6-метрова. Вісьми. Да, щось таке б. Щось дриганка. Що це таке? Так само відчуття, що і в грі. 6 метрів. Це щось прикольненьке. Але ж все одно дорога. Це ця чепушня. Ууу, це саме бомба. Бункер гігантський. Ні. А де, де, де? Не вносить добрива. Мінус. А, мова. Але не треба зато хоч культивейшн. Прикольно. Як це те, що писати ще їздить? Як?
Я не знаю, я почну звідси. Вони якось адекватні, нібито з цієї сторони. Курс генерує. Та йде початок. Та ну, отут. То все як завжди. Хіба низький. Якщо щось високе буде, то просто не вийде розвантажити. Вже він тут. Так, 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 де, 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 готується. Ноябрь. Ноябрь. Ну, тут 52, 50 тонн, якщо буде 50. Двадцять одна вже є. Двадцять одна. Зараз я КамАЗом під'їду з того комбайна, висип, вивантажу його. Газу. Та ні, буде в нас ще більш навіть, мабуть. В бункерах чи в комбайнах останеться.
Stop, stop, stop. Не треба їхати, ти маєш стати. Тварина. Моторяка, ну тут моторяка. Все? Так, треба ж посадити трішки. Трішечки, трішечки. Чпіки-дріки. Далеко. Ось вони будуть, мабуть, дуже довго рости. Тут якась дистанція гігантська, чи інтервал між саджанцями. Шкік-шкік-шкік. Ну, я буду по-іншому. Бачу, занадто щось пропусків багато.
треба було ці дуби велеренські купляти. Ой, там ті дуби тягати, це. А, то моя яблунь. Яблунька, яка яблунька? Саженець. Я щось то й думаю. Так, я хоч 100 штук посадив. Мабуть, 80, а не 100. Всі вони так помаленьку молоцають, тому я попрацюю тут. Так, чуть-чуть сталося. Нам уже нема де зберігати намолочене. Хто це домовотить? Що ж це таке? Хто це нам оставляв? Забуваюся, що тут автомат. Може не моя? Ну да. Де кондьор? Кондьор?
Ай-яй-яй-яй-яй. Оце у нас врожай. Ще доволі багато. Ще дуже багато. Я не знаю, що буде на 200 гектарних полях. Ну і до їх ще далеко, звісно. Але нічого, я зараз думаю, скоро почну масово скуповувати поля. Упашити ліс будемо. Купляти поля, очисну станцію купимо обов'язково. Ну вона далеко, капець як далеко, але нічого. Є вантажівки, будуть возити. Курси прокласти і no problem. Подвійна вигода, надіюсь. Надіюсь, там вмістимість буде гігантською. Щоб можна було який склад використовувати. І потім ще купимо ставок і рибу розводити. Там для риби якісь залишки зернових треба, щоб її годувати, як я поняв. Це не я. Там КамАЗа вже нема куди сипати. Ай-яй-яй-яй-яй. Може хіба що Дона в бункер улізе. Я не поняв, він ж не доїхав. А, він повний став. Мабуть. Ну, почти. Джазу. Ні, тут вже погано все. Прийдеться вести щось продати, мабуть. Mm-mm. Я думаю, ще кубів з 10 буде. Як цими прицепами точити?
Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Не туди ти поїхав. Зараз бункера наберемо. І будемо надіятися, що в Дона все влізе. На рахунок полів треба буде 57, ось тут купляти, ну чи так сюди врушитись. А з Пастернаком що робити буде, я не знаю. Ну цей баг треба вирішувати якось. Як я поки навіть не знаю. Це треба по ідеї брати, ну прям купу техніки. Вуги самі більші. І все переорувати от. Але на це знаєте скільки грошей треба там? 1000 гектарів. Але знову я його переораю і знову потім воно може посіятись. Треба, щоб поле стало моє. Да. Такі проблеми. Або чизель, культиватор, я не знаю. Їм же ж можна нібито створювати нове поле, чи не можна, я щось за це не в курсі. Треба буде глянути. Може і не можна. Плугом можна створювати. А чизель, типа, після картоплі якоїсь. Чи я не знаю? Не знаю. Точно не скажу. На цьому буду завершувати. Всім дякую за перегляд. Всім до побачення.